Так, запитання. Слава Ісусу Христу, чи гріх давати гроші, коли приносять, коли просять на горілку чи на сигарети? Цікаво, що значить. Дивіться, яка справа. Зрозумійте правильно, якщо просять на хліб, то я дам, а якщо просять на горівку, то я не дам. Серйозно, ви думаєте, що це правильно так? Господь каже, просящому дай. І якщо він просить на хліб, значить він не має що їсти. Як він просить на горівку, він не має що пити. Він у нужді. Йому десь комусь треба дати гривню, а комусь треба дати руку помочі. Хто ви такі, що ви будете виясняти, що є правильно? Ну то як хочете, то всі знають, що горівка то і не добре. Ну то чому у вас у хаті стоїть горівка? Чому як приходите в храм і кладете на стіл горівку? Чому, як у вас весілля, ви ставите на стіл горівку? Чому, якщо вона не здала? Чому ставите? Ну, то інакше. Чим інакше? Все, що є в світі, є індиферентне. Індиферентне. Що це означає? Воно не зле, не добре. Воно набуває свої якості після того, як ми потім починаємо його вживати. Ту саму горілку, ті самі сигарети, той самий хліб і ту саму ковбасу. Ви думаєте, що ковбаса менше робить шкоди, як горілка? Люди, які страждають обжирінням, воно приводить до смерті рівно ж так само, як і горілка. І крім того, що обжиріння є тягарем для себе, ти ще для других навколо людей є тягарем, бо ти робиш їм незручність. Так що давати на горівку, чи на то гріх, чи не гріх, чи так далі. Кожний, хто просить, у нього є проблема. Якщо можеш йому допомогти, поможи. Але не грішми, не продовжуй проблему, не усугубляй її. Бо якщо ти даш на горівку, ти ускладниш людині проблему. Ускладниш. Замість того, щоб дати можливість вийти. А якщо ти даш їй на хліб, ти зробиш для неї ще одну проблему. Бо вона не піде шукати роботи, а буде ходити і просити. Розумієте чи ні? В будь-якому варіанті давати. На хліб просить, на горівку просить, одягнутися просить, на що-небудь просить давати. Не треба давати. От я вам так кажу, не треба, бо тому що це шкодить їм. А як треба робити? Як треба робити? Подати руку помочі. Хто ти? Як твоє ім'я? Чи можу я тобі допомогти? Де ти живеш? Де ти мешкаєш? Завтра прийду тобі, щось придумаю, допоможу. Відтермінуйте оцю подачки. Ви будете вчити і будемо зменшувати жебраків. А як будемо давати, будемо збільшувати жебраків. Бо є люди, які цим живуть. Вони цим живуть. Бо тому, що ми їх навчили, що ми їм будемо давати. Дайте їй шанс піти на роботу. Найдіть соціальні служби. Не розмножуйте оцих бездільників.